Міністр закордонних справ України Павло Клімкін та канадський міністр оборони Харджіт Саджан обговорили посилення міждержавної співпраці у сфері безпеки. Питання підняли під час зустрічі урядовців на безпековому форумі в Канаді. Головний оборонник цієї країни зауважив, що його співвітчизники пишаються своїм внеском у підвищення обороноздатності України. Зокрема, канадські військовики беруть участь в операції «Юніфайр» і працюють спільно з українськими безпековими службами.